У нас ще є значна частина часу в цій годині поговорити з нашими спікерами. І нині на зв'язку зі мною Ірина Федорів, головна редакторка «Руху Чесно». Ірино, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся до нашої роботи. Давайте по гарячих темах пройдемося, так би мовити. Робота парламенту в умовах відсутності об'єктивного інформування, незалежного інформування, недопущення журналістів у кулуари Верховної Ради. Все почалося з коронавірусу і продовжується під час війни. Шкодить це чи навпаки зупиняє депутатів від популістських виступів перед мікрофоном? Бо депутати приходять в студію, от сидять тут поруч зі мною, говорять, що ви знаєте, так легко голосувати, ніхто не намагається якихось заробити собі піарних балів. Прийшли, порішали, проголосували і пішли додому. Ну, дивіться, не вийде говорити, що популізму немає, тому що ну, ми можемо пригадати правку Разумкова, коли це все неслось, і потім всі зрозуміли, ой, а ми ж так неслись і бігли, що проголосували за правку Разумкова, яка передбачала виплати, які ми не можемо дозволити в бюджеті. І потім всі думають, а як же ж це вирішити? Ну, або інший випадок, коли голосували так звану містобудівну реформу, і в залі мали би розглянути 3000 правок, вони встають і кажуть, а давайте без обговорень. І ви уявляєте, що таке 3000 правок без обговорень. І деякі народні депутати встають і кажуть, так за це ж не можна голосувати, давайте обговоримо ці ризики, зал голосує. А тепер ми цілий рік пояснюємо західним партнерам і всім, що ми не мали це приймати. І маємо резолюцію Європарламенту, яка говорить про те, що ми понаприймали таке, що президенту не можна підписувати. То, напевно, якщо ми говоримо про популізм, то він є. Про якість, то ну, ми втрачаємо в якості. І коли немає публічності і гласності, ми, в принципі, втрачаємо в якості законотворчості однозначно. Ну, от ви зачепили цю містобудівну реформу. Я взагалі думаю, що це такий скандал зі скандалів у Верховній Раді з цим голосуванням, тому що фактично це вже вийшло на міжнародний рівень. І все-таки я бачу, що навіть після цього депутати від «Слуг народу» намагаються переконати журналістів, громадськість, суспільство в тому, що це потрібно. Україна має позбутися бездумної забудови міст, каже Шуляк. Це годину тому інформація. Містобудівна реформа. Форма, аналіз ключових нововведень. Там, ну і далі. Хто може вплинути на цю ситуацію? Ну, дивіться, на щастя, міжнародні партнери вже відреагували, і я думаю, що вже ну, і асоціації міст, і громадському сектору, і медіа треба прийняти рішення просто не брати участі в дискусіях, на які запрошує або не запрошує пані Шуляк, якщо вони не відбуваються за участі наших міжнародних партнерів. Ну, бо ми просто створюємо картинку, останні заходи, в яких брали участь мої колеги, вони мали доволі низький рівень модерації. І скажімо так, що ну, про повагу і гідність там не йшлося. Ну, було дуже важко донести свою точку зору і щось комунікувати. Але увага, навіщо нам щось обговорювати, коли Верховна Рада пройшла друге читання? Хочу нагадати всім народним депутатам, після того, як пройшло друге читання, то голова партії «Слуга народу» і голова комітету має розуміти, вона більше не суб'єкт переговорів. А віце-прем'єр Кубраков, він ще не став суб'єктом переговорів. Бо ми не говоримо про імплементацію. Якщо немає підпису Зеленського під скандальною містобудівною реформою, а Європарламент рекомендував не підписувати, ну тоді ми не можемо імплементувати Кубраков не суб'єкт. А пані Шуляк вже свою роль закінчила, вона в парламенті провела друге читання, 228 голосів, в принципі, залучивши представників ОПЗЖ, і вона констатувала, що співпраця з ОПЗЖ конструктивна. Ну, от про те, що слуги голосують з ОПЗЖ спільно, я про це чула неодноразово. Наскільки часто? Я знаю, що «Рух Чесно» раніше фіксував прямо, хто з ким там, за які законопроекти голосує. Це поодинокі факти, чи це на постійній основі зараз? Ну, дивіться, ми вивчали, скільки голосувань не могло би відбутися, якби в них не брала участь фракція ОПЗЖ. Грубо кажучи, там, де голоси ОПЗЖ були критичними. І це 9% голосувань, зокрема, такі як містобудівна реформа в лапках.
Тобто ми бачимо, коли вони підголосовують. Водночас звертаю увагу, що риторика, яка є про те, що нібито ОПЗЖ рятує парламент, підставляє плечі, бо голосів вже нема, вона не відповідає дійсності. Бо коли у нас голосуються такі законопроєкти, як деколонізація, яка дуже важлива для країни, особливо коли в нас йде боротьба з зовнішнім ворогом, то голоси ОПЗЖ не дає. Більше того, бувають випадки, коли Бужанський встає і намагається блокувати важливі правки. Ну, є випадки несумлінні, коли навіть представники фракції ЄС під час такого голосування можуть дозволити собі не голосувати, або була картка в слоті, вони вийшли. Ми всі ці моменти досліджуємо. Але рятівників з ОПЗЖ не треба робити. Це рятівники за викликом. Що це означає, на вашу думку? Це означає, що серед слуг є притомні народні депутати, які вчитуються в законопроекти і розуміють, що за трешеві вони голосувати не будуть, і тоді на виручку йде ОПЗЖ. Так треба розуміти? Однозначно. Ну і тут треба розуміти, що ну в будь-якій партії, в будь-якому ядрі мають бути ті, хто тверезо мислять це питання відсотка, і ті, хто погоджується. І так, коли не вистачає голосів своїх, то добирають. Але найгірша ситуація у нас в тому, що ми не можемо за півтора роки винести в парламент законопроєкти, наголошую, урядові. Один з них про те, що треба позбутися депутатів місцевих рад проросійських партій, це урядовий законопроєкт. І 150, навіть 151 народний депутат звернувся до Стефанчука, що давайте це розглянемо в залі, а законопроєкт не вносять. І є ще один урядовий законопроєкт, який стосується заборони Московського патріархату і дає можливість заборонити цю церкву, бо це не релігійна організація, ми всі розуміємо, що це московська агентура, і у нас справа національної безпеки, а не просто тому, що це комусь хочеться розібратися з тими організаціями, які підривають нашу національну безпеку. І ми не можемо це винести, тому що в слугах є ті, які турбуються, телефонують і кажуть, допоможіть, давайте якось це розглянемо. Ну, а є, наприклад, Куйтенко, заступник голови фракції «Слуга народу», який просто адепт московської церкви, і він зубами це буде тримати. Я хочу, щоб ви пояснили мені і глядачам, чому так відбувається, що одні ОПЗЖисти погані, вони переслідуються, Новинський, Рабінович і так далі, там деякі депутати поскладали мандати від ОПЗЖ, а інші такі, як Бойко, Льовочкін, Шуфрич, хороші. Я просто от була щиро здивована, нагадала собі, що Льовочкін – це комітет з нацбезпеки і оборони, а Шуфрич – взагалі свободи слова. От, ну, от це вже рік, як ми зверталися до медіа, до громадських організацій, підписали спільну заяву до парламенту, звернення, в якому просили зняти Шуфрича з посади голови Комітету з питань свободи слова. Є пісенька, яку ми всі знаємо, коли говорять про те, що ми не можемо позбавити їх мандатів, бо є Конституція. Але разом з тим ми бачимо, що там по Третьяковій або Полеросу можуть прийняти рішення, що їх, наприклад, не пускають в зал. Тобто, коли є політична воля, можуть шукати інструменти дуже швидко. Коли її немає, то починається юридичний дискурс. Так от, нагадую всім, що дійсно народних депутатів обирає народ. Але на посади головою комітету Шуфрич став не завдяки народу, а завдяки тому, що більше ніж 226 народних депутатів проголосували за це. І от коли ми зверталися до віце-спікера пана Олександра Корнієнка, він нам пояснив, і ми це прекрасно теж розуміємо, що є погоджувальна нарада, яка формує порядок денний. І якщо представники більшості, які на цій нараді є, це Арахамія і Мотовиловець Андрій, винесуть це питання, то воно буде в порядку денному. То от при нагоді, користуючись цією нагодою, попросимо пана Арахамію, пана Мотовиловця винести це питання в порядок денний і всю фракцію підтримати.
Скажіть, будь ласка, от зараз я читаю дуже багато матеріалів про те, що влада натягнула на себе дуже багато негативу у зв'язку з там з цими батальйонами, які сидять у Відні, у Монако і там у цих всіх містах, у зв'язку з тим, що мальдівські є відпустки, у зв'язку з тим, що багато там депутатів взагалі повтікало за кордон. І є така думка, що зараз Зеленський буде робити якісь рухи для того, щоб змінити ситуацію. Ну, найпростіше говорять про те, що можуть бути зміни в Кабміні частково або повністю. Ну, і говорять, що влада обмірковує, як перезавантажити Верховну Раду. Можете прокоментувати і те, і інше? Як до цього ставитися? Можу. Дивіться, зміни в уряді можуть бути, парламент може за це голосувати, тут проблем немає. Проблема з відпустками або поїздками за кордон дійсно є. І тут проблема ще у справедливості, бо ми бачимо, що є випадки такі, як з Дубінським, які обурюють всю спільноту, так? І є там з Мальдівами випадки, і інші кейси. А з-поміж народних депутатів, повірте, є ті, які хотіли би поїхати за кордон, і, може, планують навіть відрядження. Більше того, депутатам місцевих рад заборонено виїжджати за кордон, хоча вони не отримують зарплати. І якщо в тебе погані стосунки з мером, і ти хочеш займатися волонтерською роботою, переїхати кордон, влаштувати якийсь там транш гуманітарної допомоги чи ще щось, ти не можеш цього зробити, бо тобі просто не погодили виїзд. Або, це треба мати своїх в цій системі. І тому дійсно питання відпусток або питання перетину кордону для депутатів має бути пропрацьоване. І це має бути справедлива система, а не так, що один, хто хотів би волонтерити, сидить тут, а інший на Мальдівах. Це так не працює. Що стосується другого питання виборів, то це теж дуже складне питання, його обговорюють, говорять про те, що в Конституції прямої заборони немає, але є закон, який забороняє, коли в нас воєнний стан, проводити вибори. Тут, напевне, треба звернутися в Конституцію не для того, аби прочитати, заборонено чи не заборонено, а які є права в громадян. Так от, кожен громадянин може, скажімо, балотуватися і сказати, я хочу бути народним депутатом, або я хочу бути президентом, або я хочу бути депутатом місцевої ради. Але хіба можуть хлопці на передовій, а це не 10, не 20, не 30 тисяч людей, брати участь у виборах і дійсно вести кампанію? Вони не зможуть це зробити. Тому тут їхні права на те, щоб балотуватися і вести кампанію, точно будуть порушені. Якщо ми говоримо про тих, хто тут в тилу і хоче балотуватися, то навіть з комунікацією з виборцями будуть складнощі. В нас є комендантська година, строки виборчої кампанії обмежені. Тобі треба проїхати тур Україною, і ти маєш зупинятися, чекати, поки пройде комендантська година. У партії влади будуть переваги, бо вони можуть знати пропускні коди, паролі, як проїхати ці блокпости. Розумієте, це гра з нерівними умовами на старті. Власне кажучи, велика кількість людей за кордоном, українців, велика кількість внутрішньопереміщених осіб, як вони будуть голосувати, як їх знаходити, ідентифікувати? Зараз в робочій групі вони мають напрацювати механізми, як залучати тих людей, які за кордоном. Чому ми цю тему зачепили? Тому що жовтень цього року – це місяць, коли б мали вже відбуватися вибори, але у нас війна, і ми маємо таку от ситуацію. Я пам'ятаю, раніше Рух Чесно проводив такі заміри, обіцянки і виконані обіцянки народних депутатів. Тобто те, що вони обіцяли, коли балотувалися, і що зробили під час своєї каденції. Зараз актуальні такі виміри чи ні? І, власне кажучи, як можна поміряти там, прийде весна, саджати будемо, або ще там якісь обіцянки? Серйозно. Дивіться, зараз, напевне, найбільш актуальна історія в тому, аби відновити те, що ми втратили. Бо одне діло обіцянки, коли ти мав декларування на старті, коли ти мав фінансову звітність партії на старті, то це була одна історія. Через ковід, ви розумієте, коли настала пандемія, бізнесу сказали, окей, ви можете не подавати звіт, але через пару місяців сказали, все,
Давайте подавати звіти, бо вже ж ми тут якось розібралися. І якщо бізнес звітується, в принципі, без перерв, то політичні партії, які в парламенті беруть гроші з бюджету і не звітують, а це невідзвітовані мільярди. Те ж саме з декларуванням, якщо в 2019-му, в 2020-му році ми мали декларації народних депутатів і НАЗК працювало і виконувало свою функцію, то знов почався там ковід, потім почалася війна і... Сказали, можна не подавати декларації, давайте не будемо їх подавати, почекаємо. Тепер ми, як громадський сектор, медіа, піднімаємо питання про те, що має бути звітність. І, звичайно, що звітність не була передвиборчою обіцянкою, бо ми це мали на старті. Але, по суті, зараз ми відвоюємо те, що було раніше. Ви вдумайте, що зараз, коли ви заходите на сайт Верховної Ради, відсутня навіть картка депутата Верховної Ради, тобто виборець не може зайти, побачити і ознайомитися з інформацією про свого народного депутата. Ну, це абсурд. Але пан Корнієнко пообіцяв, що незабаром це відновлять. Ну, от ми міряємо поки що, скільки це буде незабаром. Забаром чи незабаром? Так, обов'язкове звітування про фінансування політичних сил може повернутися. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект. Навіщо новий законопроект у зв'язку з цим? Можете пояснити? Ну, як ми вже згадали, коли почався коронавірус, пандемія, згорнули звітування для політичних партій, і це стало дуже комфортно абсолютно всім. Це не залежить, там «Слуги народу», «ЄС», «Голос». Це супер було для всіх, крім виборців і платників податків. Бо гроші наші, а звітувати мають вони, нам за наші гроші. І що вони закуповували, куди йшли гроші, ми не знаємо. І НАЗК не може перевіряти ці звіти, і ми не можемо, розумієте? І от питання в тому, що зараз вони вже не можуть відтягувати далі, тому що наші західні партнери, які дають гроші, і це справедлива вимога, ви отримуєте ресурси, ми хочемо прозору систему. І відновлення декларування, і відновлення фінзвітності партій, воно в цьому пакеті. І ми вели дуже тривалі перемовини і з паном Арахамією, і з паном Корнієнко. І прекрасно, що вони почули, і вже пройшло настільки швидко перше читання по законопроєкту щодо відновлення фінансової звітності партій. І вони дали доволі стислі строки направки, і сьогодні засідав комітет. Я сподіваюся, що ці питання, які точно в пакеті наших домовленостей з міжнародними партнерами, мають швидко відновити. А далі вже будемо рухатись по якомусь плану з приводу більшого відкриття роботи парламенту. Чи правильно я пам'ятаю, що найбільше фінансування з бюджету має найбільша політична сила в парламенті? Ну, тобто, слуга народу. Чим більше залежить від кількості депутатів, так, які прийшли. Це від рейтингу залежить. Тобто, фактично, зараз слуги мають публічно показати, на що вони витрачали бюджет найбільшу суму. І «Слуги», і «ЄС», і «Голос», просто це будуть менші суми з огляду на депутатів, але буває ж різне. І ми вже вивчаємо звіти дуже ретельно там 20-го року, які в нас були раніше. Ну, і ми ж бачимо, що, наприклад, 5 мільйонів пішло на інститут Спартака Суботи, розумієте? Ну, і от це транш 5 мільйонів. Ну, і це доволі серйозні гроші, і цікаво, що це була за закупівля, яку послугу вони в них закуповували, ну, чому так відбулося. Ну, от на всі ці питання партії мають відповідати, а потім, коли я їжджу регіонами, в регіональні осередки абсолютно всіх партій, не буду навіть називати назви, тому що це не тільки «Слуги народу», не тільки ЄС, то мені говорять представники на місцях, ви знаєте, наша партія має державне фінансування, але... Просять нас в центральному офісі профінансувати роботу офісу нашого регіонального за свої кошти. Я їм щиро співчуваю і кажу, що ми би могли з партіями говорити, що вони неякісно використовують держфінансування і не дають своїм же людям в регіонах нормального шансу на розвиток, а саме на це була спрямована реформа. Але ми не бачимо витрат. Щодо електронного декларування, я так розумію, що знову тут є вже зрушення. До кінця серпня, як я читала коментарі, мають проголосувати остаточно повернути електронне декларування депутатів і чиновників. Тобто цієї осені є шанс, що ми побачимо, власне кажучи, що у кого є
Ми сподіваємося, що все станеться, і це буде прекрасно. І можу сказати, що в принципі в НАЗК буде дуже багато роботи, має суспільство, політики, всі ми маємо ставитись з розумінням, який обсяг інформації впаде на одну структуру, і тут треба буде допомога і журналістів, і громадських організацій, які мають аналізувати і фінансові звіти, так само, як Рух Чесно робить, і декларації політиків, тому що Рух, наприклад, аби проаналізувати декларації депутатів місцевих рад, точно в одній організації не стане. Треба якісь регіональні організації і допомога тут. Я хочу запитати у вас, чи вірне моє спостереження? От мої відчуття такі, що зараз громадський сектор якось трішечки збавив обороти, як то кажуть. Я пам'ятаю, там у попередні роки антикорупціонери дуже активні. Не дай Боже, що там, вибори наглядову раду, ще кудись. Це завжди було під прицілом громадського сектора. Зараз ми спостерігаємо, що Рух чесно декларує те, що він робить. Активно. Всі інші мовчать. Бюро економічної безпеки. Там уже 7 разів міняється керівництво. Я читаю, що вони знову просять збільшення бюджетного фінансування. Чому це відбувається? Хто за цим слідкує? Як громадський сектор тримає руку на пульсі? Цього ми не бачимо. Чому так відбувається? Як ви вважаєте? Дивіться, можу, напевно, відповісти за нашу організацію, бо я реально навіть не встигаю слідкувати, що роблять колеги по сектору, бо роботи дуже багато. У нас так само частина людей пішла на фронт і оголилось кілька напрямів, і ти маєш тягнути і один, і другий, і третій. Це зараз, напевно, всюди в секторах така історія. Але найгірша історія в тому, що повертаємося до початку нашої розмови. Парламент працює непрозоро, там немає ні журналістів, ні громадського сектору. І всі вже звикли взяти коментарі по Зуму, щось так собі легенько зробити. І на цьому закінчується там і журналістика, і якась розслідувальна робота. Бо немає там фінансових документів, декларацій, звітів. І це такий формат називається. Я сподіваюся, що от як тільки появляться в нас декларації, як тільки з'являться в нас фінансові звіти, то воно має якимось чином набрати обертів. Тому що якщо зараз іде адвокація про відновлення, то потім має бути посилений антикорупційний компонент. Як ви вважаєте, от ви кілька разів повторили, що складно повертати те втрачене, зокрема от в царині прозорості, підзвітності Верховної Ради. Ми, журналісти, так само відчуваємо, що нам складно буде повертати втрачені можливості щодо свободи слова, інформування і так далі. Як ви вважаєте, дійсно, Україна відкотилася назад в дотриманні демократичних цих норм і цінностей? Тут треба співставляти ситуацію, в якій ми є, бо все-таки війна дозволяє певні обмеження. І тут, скажімо так, не всі санкції, які були вжиті, і заходи, які були вжиті під час пандемії, вони були виправданими. Не можна давати бізнесу можливість не звітувати кілька місяців, а собі кілька років. Це не має так працювати, розумієте? І те ж саме з декларуванням, воно мало би повернутися набагато раніше, бо законопроєкти лежать вже рік. І, на жаль, деякі зміни ми дійсно виборюємо після розмов з нашими західними партнерами, коли ми їм пояснюємо, що це і це є проблемою, і нам потрібна їхня допомога. Бо вони, коли дають ресурси, вони чудово розуміють, що має бути прозорість. І тому дійсно ми втратили. Якісь дійсно втрати для демократії, вони можуть бути виправдані війною. Ми не просимо, наприклад, як Рух Чесно, коли ми робимо дослідження по прозорості роботи комітетів, то той комітет, який відповідає за національну безпеку, ми його не чіпаємо. Ми не говоримо, що туди мають прийти журналісти, камери і так далі. Ми ставимося до цього з розумінням. Але коли на комітет містобудівної реформи, державного будування, який розглядає містобудівну реформу, нас не пускають, коли нас викидають, не просто не пускають, а викидають з зум-колів і зустрічей, коли ми обговорюємо містобудівну реформу з нашими західними партнерами, тобто сидить пані Шуляк, Кубраков, ми зайшли в Zoom, а нас просто повикидали. І ці люди говорять про діджиталізацію, то це не демократично. І навіть в очах наших колег, західних колег, ми будемо виглядати як політичні неандертальці, бо ми зайшли в Zoom-кол,
У нас навіть зам'ючений звук, ми ще нічого не сказали, а нас уже викинули. І ми пишемо листи в МЗС, на комітет, до Кубракова, пишемо, як так сталося, хто відповідальний, що нас викинули з цієї зустрічі. А нам кажуть, не знаю. Цікава ситуація. Будемо сподіватися, що дійсно найближчим часом воно все зміниться. І нинішні народні депутати усвідомлять, що прозорість для них теж важлива. Тому що потім їм відповідати за те, власне кажучи, що вони роблять з цією країною, які закони приймають. Ірино,